Новий пілотний проект у електротранспорті. В Одесі з'явиться ще один альтернативний варіант оплати проїзду. Купити квиток тепер можна за допомогою мобільного додатку «Приват24». Однак така можливість є не в кожному вагоні міського електротранспорту. Зараз наклейки з QR-кодами наявні лише у 10 тролейбусів та трамваїв. На відміну від раніше діючих способів безготівкової оплати, у «Приват24» потрібно відсканувати наклейку та придбати квиток. А потім електронний талон про оплату потрібно показати водію. Зазначу, що у кожному вагоні тролейбуса чи трамвая QR-код свій. По суті, ми отрабатываем різні технології безналічної оплати і вже будемо смотреть, які технології, скажімо так, більш приємлемі для наших условий. Це раз, перший варіант. Во-вторых, ми приучаємо пасажирів і даємо їм дополнительний сервіс оплачувати не тільки наличними за проїзд, але й з допомогою якихось безналічних форм розрахунку. Основна складність внедрення була в тому, що треба було договір адаптувати під наші умови, наші требування. Одне з ключових требувань на період запуску пілотного проєкту – ми не взимаємо комісію ні з пасажира, ні з підприємства. Тобто, по суті, це такий спосіб оплати без комісії. У мерії кажуть, що потрібні наліпки згодом встановлять на кожному маршруті. Однак саме такий спосіб підходить не всім, бо щоб приєднатися до додатка «Приват24», потрібно бути клієнтом цього банку. Якщо у вас інша картка, то ви автоматично позбавлені можливості оплачувати проїзд за допомогою QR-коду.